1. 10 років перші. Ми лідери серед музичних каналів. Тільки у нас найгучніші світові музичні прем'єри. Тільки у нас наживо найважливіші події світового шоу-бізу. Annual Grammy Awards. Exclusive. On M1. American Music Awards. Mesdames et messieurs, le maître de cérémonie de la 62e soirée du palmarès, Edouard Baird. Victoria's Secret Fashion Show. Свіжа кров. Володар національної премії «Телетріумф» як найкраща музична програма 2011 року. Фінальне шоу на Контрактовій площі зібрало разом 70 тисяч глядачів. Ми запалюємо зірки. Це субота і, як завжди, шоу «Шейка на мобилі». А наслаждатися розкошею сьогодні буду я, Дмитрій Шепелєв. І постійно в пошуках нових облич. Ми першими зробили поп-зірок телевізійними ведучими. Найспокусливіші дівчата в нашій команді. Усі зірки на М1. Happy birthday, M1. Вітати вас, М1. Народжена, М1. Найдостовірніші чарти з усіх існуючих тільки у нас. Бережи свій мозок від зайвої інформації. Найважливіші новини шоу-бізу тільки в М1 News. М1 – диктатор моди. Всім привіт! Мене звати Юлія Калиновська. Хроніки моди. Унікальні продукти власного виробництва. Дай покататись. Хіт готов. Міс Мюзик – моделі, які співають. Свіжа кров. М1, спасибо Едіжусу за те, що дають можливість молодим поучаствувати в таких конкурсах. Завдяки оновленому формату ми розширили аудиторію. М1 на другому місці за афінітивністю цільової аудиторії. Наші глядачі дивляться найпопулярніші телевізійні проекти світу. America's Next Top Model. Let's go! Boom, boom, cat! The dance scene. 10 самих. Зв'язди зажигають. Напросилися. Твій формат. Майже 150 унікальних живих студійних концертів у власній студії. Скоро нові випуски. Нові унікальні проекти власного виробництва вже в ефірі. Привіт, декрет! Приветствую вас, дорогие девочки, девушки, леди. С вами я, Женя Власова, и программа Lady Land. М20. Запрошую тебе до світу багатих і знаменитих. VIP – біблія розкішного життя. Guten Morgen. Відсотків улюбленої музики. М1. Володар 7 телевізійних премій «Телетріумф». М1. 10 років перші.